А вже у Курській області рехи з тривогою чекають на атаки безпілотників. Тим часом у Білгороді під час оголошення ракетної небезпеки пролунало одразу кілька вибухів. І за підрахунками місцевих пабліків, це вже 10-та тривога від початку доби. Міноборони рехи відзвітувало про нібито як збиття в області українського дрона літакового типу.